Всіх вітаю з 1 червнем, з Днем захисту наших дітей. Всім привіт. Коли бачиш усмішку, розумієш, що умови непогані. Я дуже вдячний всім, хто вас оточує, і друзям, і батькам, і там, де ви знаходитесь, всім людям, які допомагають нашим українським дітям. Вас вітаю ще раз, хоча для мене буде особисте свято, коли ви всі повернетесь в Україну. Я думаю, що це наше спільне бажання. Ми зробимо все, щоб всіх вас повернути. Для нас дуже важливо, щоб ви будували нашу країну і наше майбутнє, бо ви є наше майбутнє прекрасне, заради кого ми всі сьогодні воюємо за нашу державу, і наші військові, і наші люди, і наші добровольці, абсолютно всі. Тому зробимо все, щоб повернути вас максимально швидко, але найголовніше, щоб ми вас повернули вже в безпечну Україну. А з нашого боку, я так розумію, що ми повинні подякувати польській стороні, тому що я бачу, що приймають вас в нормальних умовах. Добрий день, пане президент. Ми дуже дякуємо вам, що в такий складний час ви знайшли час для спілкування з нашими дітьми. В цьому приміщенні сьогодні в нас зібралися діти різних вікових категорій, від дітей 10 до 16 років. Тут є діти, які навчаються з 1 класу в нас, але є діти, які приїхали до нас вже після 24 лютого. Це є діти з Харківської, Київської області, з Полтавської, з міста Києва та з міста Харкова. Не кожен день випадає така честь і нагода спілкуватися з самим президентом України. Тому ми дуже вам за це дякуємо. Я могла би дуже довго розказувати про наш ліцей, хвалитися нашими здобутками, але розумію, що в часі є ми дуже обмежені, і тому я думаю, що буде більш корисно і краще, коли діти будуть спілкуватися, бо вони мають дуже багато до вас питань і побажань. Серйозно? Навіть трішки страшно зараз стало. Дуже багато питань. Діти розумні, питання складні, несподівані. Навіть серед дітей бачу переможців Євробачення в цій рожевій кепочці. Хтось сховався, правда. Це я дитина з Києва. Ставте питання будь-які. Добрий день, пане президент. Мене звати Свищ Роман Андрійович. У мене є до вас дуже важливе запитання. Знаєте, я, опираючись на історію, розумію те, що навіть після нашої перемоги Росія не залишить спроби знову захопити Україну. Тому в мене до вас постає таке запитання. Чи буде в Україні побудована система протиповітряної оборони, така як, наприклад, в Ізраїлі залізний купол? Це дитина з Полтавської області. Я Полтавської області. Шановний Романе Андрійовичу, дуже приємно говорити вже не просто з дітьми, а з дорослими людьми. І я це відчуваю, відчувається це по змісту вашого запитання. Воно, як то кажуть, в яблучко. Чому? Тому що ви прекрасно розумієте, що безпека нашої держави номер один. А сучасна безпека, без неї просто неможливо. Тому це є пріоритет для мене, як для президента, і для кожного з нас, кожного українця. Для того, щоб нормально жити, працювати, навчатись в різних закладах, включаючи Дрогобицький ліцей. Тому, а вже ж, буде побудована сучасна протиповітряна оборона. Побудована навіть міцніше, ніж залізний купол, тому що країна Ізраїль, вона міцна, прекрасна, але вона маленька. І їх система нам з вами не підходить, бо у нас майже, знаєте, Київський регіон, як вся держава Ізраїль, а то і більше. Тому для нас дуже важливо побудувати сучасну, універсальну схему протиповітряної оборони. Будемо будувати. Хочеться побувати швидко. Коли ви з усіма знаннями і пропозиціями повернетесь, мої колеги навіть пропонують вам війти як заступником пану Данілову в Раду національної безпеки і оборони. Я не знаю, чим там займаються всі його заступники, але ваше запитання було дуже актуальне.
Дякую. Доброго дня, мене звати Фляк Софія, я учениця Дрогобицького ліцею. І нещодавно я захистила наукову роботу про участь молоді в громадському житті міста. Я би хотіла глобалізувати це запитання і запитати вас, Володимире Олександровичу, як ви бачите участь молоді в країні у її відбудові після війни? Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Ну, просто працювати на будівельних майданчиках ми вам не пропонуємо. Я вважаю, що наша молодь, розвинута молодь, може на вихідних і займатися і такою роботою. І для такої роботи буде точно місце, тому що ми будемо розбудовувати нашу державу, відновлювати її інфраструктури, житлові квартали, мости і багато всього. Тому що ви бачили, що російські окупанти, що вони наробили своїм бомбардуванням, як авіацією, так і крилатими ракетами. Тож роботи буде для всіх достатньо. Але найголовніше – розбудова нашої держави – це сучасні технології. Сучасні технології можуть дати тільки сучасна молодь, яка освічена. Тому саме молодь може отримати сьогодні ці знання і брати максимум з життя, а сьогодні для цього треба просто прекрасно навчатись, багато читати, обмін досвідом з іншими країнами, вивчати всі технології. Зараз ви заряджені саме тим позитивом, який прийде з перемогою до нашої держави. І нам потрібні голови нашої молоді, люди, які можуть 24/7 працювати саме мозоком. А так, на вихідних можна і відбудовувати державу і на майданчиках, і садівництвом займатися, і допомагати і своїм батькам тощо. Але найголовніше, мені здається, все ж таки це знання. Знання – це те, що може розвивати нашу державу, і ми дійсно можемо йти вперед, і йти навіть неправильно. У нас немає з вами можливості йти вперед. Нам треба бігти вперед через те, що у нас сусід Російська Федерація, і ми повинні розвиватися швидше, ніж будь-яка країна Європи. Тому, по-перше, припинимо війну, закінчимо, переможемо, потім повернемо все наше майбутнє, це всіх наших дітей, і будемо розвивати Україну. Це ми вам аплодуємо. Ви молодці. Є ймовірність того, що наступного червня року на територіях, де не ведуться бойові дії, діти зможуть повернутися за свої парти. Тобто буде знову очна форма навчання. По-перше, я хочу вам подякувати за настрій вашого запитання. Я зараз вам поясню. Ця війна об'єднала нашу державу. І мені дуже подобається, що сьогодні ви знаходитесь в Дрогобицькому ліцеї, який знаходиться не на тимчасово окупованій території. Але тим не менше, ваше запитання про дітей і про людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або вимушено переміщених осіб, які виїхали через цю війну. І ваше питання про те, як будуть навчатися саме вони. І я тому вам відверто від серця вдячен за те, що ви думаєте не тільки про себе, а думаєте про всіх наших дітей і про всіх людей, і не розділяєте українців. Тому я вдячен за це запитання, яке підкреслює, що ця війна об'єднала і зміцнила наш народ, нашу націю і суспільство. Тепер, що стосується змісту вашого запитання. А вже ж на такі запитання повинен відповідати міністр освіти. Ну так як його з нами немає, вам відповім. Всі тимчасово окуповані території, я вірю, що час від часу, крок за кроком, день за днем, поступово ми будемо деокуповувати. І як тільки там буде безпечно, ми будемо відбудовувати школи, університети, дитячі садочки для того, щоб діти повернулись. І якщо буде безпечно, вони все ж таки зустрічались і працювали, і навчались офлайн. Онлайн – це прекрасно, це сучасні технології, але без спілкування, без соціального діалогу
неможливо правильно, я так вважаю, правильно і швидко розвиватись. Тому все ж таки ми будемо працювати над тим, щоб з початку навчального сезону максимально у всіх містах, які деокуповані і які не окуповані, якщо навіть не закінчиться війна, робити всі можливості для шкіл, десь буде бомбосховище, десь будуть перевезені діти до таких місць замість шкіл тимчасово, де є бомбосховище, або, може, ми закінчимо війну і вже переможемо, то будемо всі навчатись. В будь-якому випадку Міністерство освіти і регіональним владам поставлено завдання зробити максимум, щоб наші діти навчались офлайн. Ну, а там як буде. Дякую. Дивіться, я Костюня Анастасія, учениця Дрогобицького ліцею також. І я навчаюся на профілі правничий. Мене все життя цікавить законодавство, право. Я заглядаю на майбутнє. Все життя. Це довге життя. Прекрасно. Навчаюся на правничому профілі і захистила роботу з Малої академії наук на секції правознавства. І у мене виникли, я шукала відповіді на питання, як удосконалити наше законодавство. Я дійшла результатів, але от ці результати не хочеться, щоб вони залишились на папері. Як не тільки у мене, напевно, у всієї молоді України, яка шукає якийсь розвиток у даній сфері. І от в мене є питання, скажіть, пане президенте, чи буде можливість після війни молоді, наприклад, подавати якісь пропозиції щодо нових законопроєктів або удосконалювати наше законодавство, і чи буде, наприклад, у мене ж та сама можливість? Дуже дякую вам. Ну, з досвіду мого не дуже довгого життя відповім вам. У нас тут поруч зі мною сидять провідні люди нашої держави в різних напрямках. І є один з юристів, який присутній тут. Я думаю, ми йому дамо таку можливість і таке завдання. Я думаю, що він зараз може вам відповісти і одразу запропонувати, щоб всі ваші роботи, вся ваша праця нікуди не ділася із паперових форматів, перейшла в практику. В нашій державі доволі часто не вистачає практичних кроків тих чи інших дітей, ідей дітей. Тому я йому зараз передам слово, якщо ви не проти. Нехай він вам відповість. Прошу, Андрію. Дякую, пане Смирнов. президенте. Доброго дня. Святом вас. Туди, будь ласка. Нам дуже цікаво було б побачити ваші напрацювання, тому якщо вони є, ви, будь ласка, їх надсилайте на адресу Офісу Президента. Ми з моїми колегами їх обов'язково прочитаємо і дамо вам відповідь в частині можливості їх правозастосування або імплементації, як би краще нам всім удосконалити законодавство України. Ми вам дуже вдячні за таку активну роботу, за те, що ви цікавитеся цими питаннями, тому що питання нормотворчої практики, питання удосконалення законів, воно має відбуватися постійно. Тому ми заохочуємо ваше таке прагнення і чекаємо з нетерпінням ваш лист на адресу Офісу Президента. На кого? На ім'я кого? На ім'я Смирнова Андрія. Мене звати Андрій. Смирнов Андрій. Дякую. Так. Пане президенте, чи будете ви голосуватися на наступний вже наступний раз? Чи все ж таки хочете повернутися? Дякую вам, шановна, за запитання. Чесно скажу, зараз інші в державі і у мене, як у президента, пріоритети. По-перше, ми повинні перемогти Росію і закінчити війну, і повернутися до мирного життя нашої держави і відновлення, тому що наша задача зробити Україну, вона прекрасна, зробити її ще краще, ніж вона була до цієї війни. А потім ми з вами вже вирішимо. Про такі речі для мене і для вас, для всіх важливі. Я думаю, ми будемо говорити, коли всі ми будемо на нашій землі. І говорити не по телемосту, коли ви в Польщі на чужині, а ми тут, в Україні, на Банковій, а будемо всі знаходитись в Україні і вже говорити про майбутнє нашої держави. Поки що пріоритети у мене інші.
Але дякую вам за запитання. Щасливо, до побачення. Пане президенте, дякуємо вам і чекаємо вас в Дрогобичі. Єсть.